Доброго ранку, в ефірі «Факти головних подій». Ми вітання. На пляжах Одеси працюватимуть медичні пункти допомоги з 8 ранку до 8 вечора. Протягом курортного сезону медики надаватимуть допомогу відпочиваючим в Аркадії, Отраді, Лузанівці та на Ланжероні, Дельфіні, 10, 11, 13 та 16 станціях Великого Фонтану. Вказівка надана з міського департаменту охорони здоров'я. Керівникам центрів первинної медико-санітарної допомоги велено забезпечити пляжні медпункти працівниками. Наразі вже проведені перевірки безперешкодного проїзду бригадам допомоги. Підготовлений медперсонал, пункти забезпечені медикаментами. В минулому курортному сезоні до пляжних медпунктів по допомогу звернулись понад 20 тисяч відпочиваючих. Обмеження руху в центрі через висадку дерев. Сьогодні з 9 до 16 години на Ольгівській висаджуватимуть нові дерева, тому рух і паркування автотранспорту тимчасово буде обмежений. Комунальники планують висадити сотню дерев, кленів та катальп. З 9 ранку 10 травня до 12-11 травня в Одесі заплановано відключення води одночасно в трьох районах міста – Малиновському, Київському та Приморському. Проводитимуться роботи по введенню в дію нового водоводу діаметром 600 мм, який було прокладено в рамках капітального ремонту вулиці Толбухіна. Для цього потрібно відключити насосні станції «Головна» та «Південна», тобто залишити без води більшу частину міста. Подвоз воды будет обеспечен автоцистернами. Места дислокации этих автоцистерн по районам определены районами администрациями. Что касается лечебных учреждений, то подвоз воды по заявкам лечебных учреждений будет осуществляться, опять же, автомобильными цистернами. Крім того, графік зміниться роботи бюветів. 10 та 11 травня вони працюватимуть цілодобово. І про погоду синоптики попереджають про надзвичайну пожежну небезпеку в регіоні внаслідок загрозливого поєднання високої температури повітря та сухої погоди. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря в день до 27 градусів вище нуля. Температура морської води вже 17 градусів. Я з вами прощаюсь, зустрінемось за півгодини. Бувайте здорові!